Без кішки, утім, з солодкими подарунками та, головне, з ключами від оновленої після ремонту квартири, справляє входини родина Шустових. У цій сім'ї четверо дітей. Найстарший Сергій вже повнолітній, тож йому і ключі в руки. Виховує онуків бабуся Діна Анатоліївна. Досі родина жила у зйомному будинку, адже їхня квартира була непридатною для проживання. Тепер вона сяє, як нова копійка. Сяють від радощів і обличчя господарів. Ми год чекали, поки там пропозицію нашу передали, і тоді дождалися цього очікуваного ремонту. Діти ж тут народилися, і їм сюди дуже хотілося. Капітальний ремонт у квартирі стартував у липні. Тепер колишнього тут і не знайдеш. Усе в ошатній оселі нове. Від системи опалення до шпалер. Проект вже у нас 7 років йде. І невозможно всім, напевно, допомогти одразу. А кожен рік, коли дітки вже взрослеють і становиться 18 років, ми беремо шефство над ними і стараємося зробити, відремонтувати. Жилье, у кого есть это жилье. Когда делаешь с душой, то оно с душой получается. Шановний Юрій Григорович, велике вам спасибі за те, що в нашому місті, ну, навіть напередодні, якщо скажу, що в єдиному місті нашої такої держави діє ось такий чудовий проект. І велике вам спасибі за те, що ви піклуєтесь і переймаєтесь нуждами таких дітей. Від нової квартири діти у захваті. Омрія не здійснилася. Відстань до школи скоротилася, а давні друзі дитинства знову поруч. Тож у новий рік вирушають із солодощами та позитивними емоціями. Красиво. Уютно. В школу близько ходити, це радує дуже. Багато тут друзів, знайомих. Міський голова розповів, у місті дбають про потреби дітей, позбавлених батьківського піклування. До кінця року для них буде придбано 18 квартир. Ірина Павленко, Борис Торохтій. Цей день.